намагаються замінити гудки автомобілів на звучання музичних мелодій. Відповідний законопроєкт запропонував тамтешній міністр транспорту. А що з приводу цього думають народні експерти та чи хотіли б, аби українські автівки також сигналили звучанням інструментів, дізнаємось просто зараз. Нормальна ідея. Якщо це людям подобається, пожалуйста. А якби в нас в Україні грали музичні інструменти замість гудків автівок, як би ви це оцінили? Дуже положительно. І чому ви так думаєте? Ну, я люблю музику, поэтому почему бы нет. Отлично, давно пора. Так было же уже это. Де? Ну, є же сейчас гудки, которые напоминают музыку. Тю-дю-дю-дю-дю-дю. Що, разве нет? А якби в Україні сигналили таким музикальним от звуком? Отлично. Нам очень нравится. Фанфары. Класс. Чтобы заглушить всех и проехать. Там, мне кажется, это будет жестко. Чому так? Да ну а зачем? Да люди не будут обращать внимания. Ну играет музыка, да играет. Найдет какая-то отмороженная бабулька по дороге, ну и будет музыка играть. Так она хоть там, не знаю, услышит, обратит внимание. А что она дает? Буде гарно звучати, не буде гудіти, а буде грати музика. Ну, это ж наше, чтобы люди привыкли к этому. Прекрасно отношусь к музыке, великолепная идея, тоже было бы неплохо. Думаєте, для автівок саме те? Саме те. А якби в Україні так було? Я згодна. Чому так? Ну, так ліпше чути, ніж от ці от такі сильні сигнали. Ну, краще. Вуху приємніше? Приємніше, так. Замечательно. Чому так думаєте? Ну, потому что там много машин, движения, и будет постоянно музыка, не знаю, ну что-то мне кажется, это будет классно. А якби в Україні таке запровадили? Ні, в Україні таке не треба. А чому так? У нас машин менше. Мені кажется, плохая ідея. Чому так думаєте? Ну, смотря какая музыка. А так вообще гудки это слышно. Народних класичних інструментів. А, ну для Індії это как бы неудивительно. А якби в Україні таке запровадили, як би ви так оцінили? Давайте посмотрим на Індію, а там буде видно. Є же інваліди з глухонімими, допустим, для них це буде дуже тяжело. Тобто має більш бути гучнішим звук, ви думаєте? Так, але лучше, коли ще є і плюс сигнали світові все-таки. Можна музику і світ, але без світу теж тяжело. То ви пропонуєте ще й світлові ефекти додати? Так, да. Ночі це буде, кстати. Думаю, ні, не дуже ідея. Лучше пусть буде сигнал. Чому так вважаєте? Не знаю, наверное, проще и понятнее.